давай тоді про каблуків. Тобі це значить. Ні, це реально дуже цікаво. Ну, дуже. Тобто, дуже часто у нас прям просто дуже. Є... Ну, от... Максимально. Окей. Стосується кожного. Да-да-да. Тобто, якщо людина каблук, ну, тобто, у неї є схильність до цього. Ну, тобто, дуже часто використовується цей термін людьми просто. А, ясно, він каблук. Угу. От. Ну, швидше за все, я вважаю, що він просто любить свою дівчину. Але при цьому... Можливо, час від часу, дійсно, десь трішки яйця жим-жим, знаєте? Так зжали і тримають. Але ж це виходить, що повинні бути якісь підстави для того, щоб людина проявляла себе як каблук. Схема самопожертви. В схемотерапії це дуже поширена така проблема. Схема самопожертви. Коли ти думаєш, або, наприклад, схема злиття і невідокремленості, або схема надвисоких стандартів. Коли ти знаходиш людину, яка в твоїй свідомості, наприклад, дуже значуща, і ти не можеш її втратити. І тоді ти з нею зливаєшся, тому що в тебе є надвисокі стандарти, і ти вважаєш, що ти маєш право саме з такою дівчиною будувати стосунки. І схема самопожертви, коли ти будеш робити все заради того, щоб вона залишилась. І покірно-поступлива частка, коли ти маєш робити так, як хоче інша людина, щоб отримати те, що ти хочеш, тобто бути у безпеці і поряд з цією людиною. Це максимально, ну, слабка позиція, нічого тут гарного немає. Людина має, ми з тобою вже колись говорили у Львові, знову таки, про що таке здорова прив'язаність. Але ж це не про здорову прив'язаність. Спитай в колишнього, чи можна про це говорити. Ай! Це смішний жарт дуже був. Але ми його виріжемо. І це дуже смішно.